Такого на Миколаївщині ще не було. Менш ніж через рік після створення об'єднаної територіальної громади депутати сільської ради висловили недовіру своєму голові і відправили його у відставку. А жителі одного з сіл заявили, що хочуть вийти з громади і написали про це листа до президента. Це сталося в Михайлівській об'єднаній територіальній громаді, що у Миколаївському районі. Рік тому тут в одну громаду об'єдналися дві сільські ради – Михайлівська та Криничальська. У грудні 2016-го прийшли вибори, і у новоствореній ОТГ обрали нового голову. Ним став колишній голова Криничок Володимир Чечуй. Та мир і злагода тривали недовго. І от тепер громада без голови, а криничани взагалі хочуть від'єднатися. Що ж не поділили депутати і голова Михайлівської сільської ради? Чому криничани хочуть піти з громади? Чи не розвалиться нове об'єднання? І як вийти з цієї кризи? Про все це сьогодні в програмі. Ми ж його вибирали. Як це так можна його обрати без народу? Хіба може 11 депутатів зняти? Як це так можна, що вибирала бригада? Громада. Вся громада вибирала? Вся громада. А 11 зняли? Ми його вибирали. А вони взяли його, не зняли, а вигнали. Це жителі села Кринички. Люди обурені рішенням депутатів своєї сільської ради. У вересні ті відправили у відставку сільського голову Володимира Чечуя. Відчуття, що це назрівало, в мене було. Ну що на цій сесії, коли в принципі за неділю перед цим ми провели спільне засідання комісії, коли ми узгодили і вже сказали про те, що 7 вересня ми погоджуємося рішення і вже на другий день розпочинається робота і по освітленню, по тому. І мені на сесії преподносять про те, що пропозиція депутатів про складання припинення повноважень, то, звісно, воно було несподівано. Головою Михайлівської сільради Володимира Чечуя обрали у грудні минулого року, після того, як дві сільські ради, Криничанська та Михайлівська, об'єдналися в нову територіальну громаду. За нового голову проголосувало понад 70% населення шести сіл, які увійшли до новоствореного об'єднання. Усі мріяли, що тепер життя покращиться, адже за законом про децентралізацію громада мала б отримати в свої бюджети 60% податку на доходи фізичних осіб, земельні та акцизні надходження, а також державні субвенції. І дійсно, бюджет громади виріс до 30 мільйонів гривень. Та, як виявилось, не в грошах щастя, а в порозумінні. Робити не дали нашій громаді, хоча надіялися, коли було об'єднання, обіцяли золоті гори, що все, м'яко кажуть, стелили, та твердо ми падаємо тепер. Це Наталія Чех, депутат Михайлівської сільської ради. Після створення Михайлівської ОТГ працювала секретарем сільради. Тепер, як і голова, безробітна. Після того, як депутати звільнили Володимира Чечуя, сама написала заяву і теж пішла з посади. Я написала заяву про звільнення, тому що робити і до цього неможливо було. Постоянний був тиск, постійно якісь придирки, якісь прискіплення, якісь постійно обвинувачення. Пані Наталія каже, депутати оголосили недовіру голові з порушенням усіх норм і законів, адже навіть не заслухали його звіт, навмисно призначивши його на позачергову сесію, яку зібрали тоді, коли голова сільради був у відпустці, а сама вона на лікарняному. Вони скликають 4 серпня сесію. Я знаходилась на лікарняному, Васильович був у відпустці. Вони приходять до секретаря виконкому і говорять, ми хочемо провести позачергову сесію. Вона каже, з якого питання? Заслухати звіт сільського голови і секретаря. А вона їм відповідає, що звіт сільського голови ви не зможете заслухати, тому що знаходиться у відпустці. Так і не заслухавши голову, за місяць депутати вже на черговій сесії приймають рішення про його відставку. Чи взагалі дали вам депутати щось сказати? Звіт був головою? Ні. Що ж сталося? Чому люди, які ще рік тому разом приймали рішення про об'єднання, тепер вдалися до таких радикальних дій? На нашу пропозицію прокоментувати свої рішення депутати спочатку відмовились. Тож, в пошуках істини ми поїхали до громади. В Михайлівській сільській раді намагалися зустрітися з виконуючою обов'язки секретаря ради Галиною Маркіною. Та на робочому місці її не застали. А от в Криничанській сільраді ми зустріли депутата Анатолія Мамеєнко. Він один з тих, хто ініціював відсторонення голови громади від посади. Побачивши нашу камеру, депутат почав тікати. Голова тичає, я нікому не кажу. Голова то нам розкаже, а ви? Я інтерв'ю не ну, буду депутати нікому. Прийняли ні, рішення. Та вже наступного дня ми знову зустріли депутата Мамеєнко, тепер вже в коридорах Михайлівської сільради.
І він все ж таки погодився дати нам інтерв'ю. Каже, претензій до Володимира Чечуя у них накопичилось чимало. Звинувачує голову і в порушенні Конституції та регламенту проведення сесії сільської ради, і в тому, що той несумлінно відстоював інтереси громади, і навіть, що занадто багато їздив і витрачав громадського бензину. Та головна претензія в тому, що голова нібито нічого не зробив за 9 місяців свого керування. Наш голова должен исполнять добросовестно свои обов'язки. На сентябрь месяц, к большому сожалению, то, что прописано в обязанностях сельского головы, не было выполнено с точки зрения, первое, это не разработан план социально-экономического развития, что является основой для развития громады, и планирование бюджета на следующий год, на текущий год, внесение изменений и так далее. За все это время, что было сделано нашим головой? Кладбище одно зробили, то вже три стінки повалилось і не до кінця зробили. Таку позицію щодо голови підтримали 9 з 11 присутніх на сесії депутатів Михайлівської сільської ради. Голова бюджетної комісії Тетяна Тетенькіна на камеру говорити відмовилась, але поза камерою звинуватила Володимира Чечуя в тому, що він не виконував рішення депутатського корпусу. Зокрема, ще в березні на сесії були прийняті рішення щодо утеплення та ремонту шкіл і дитячих садочків, реконструкції водогону в селі Червоне Поле, ремонту деяких доріг та освітлення. Все це зафіксовано у відповідних документах. У нас на сьогоднішній день 30 мільйонів поступлень, із них затратна частина до 20 мільйонів. 10 мільйонів на свободні средства, які ми повинні були б потратити на улучшення соціальної життя людей. Володимир Чечуй підтверджує, рішення депутатів не підтримував, бо вважає їх неефективними. Це я не захотів робити. Будемо ним чесно, я вважаю, що це марнотратство бюджетних коштів. Для того, щоб використовувати бюджетні кошти, пройти на необхідні процеси. Ми їх просто так не можемо взяти і потратити. Коли це говорилося і пояснювалося, розумієте, ми можемо просто так втратити. Я говорю, та не можемо просто так втратити. Ми приймаємо рішення, нам нічого не буде. Говорю, шановні, ви приймаєте колективно, підпис під рішенням ставлю я. І відповідальність буду нести я. Головне непорозуміння, на думку Володимира Чечуя, сталося через різне бачення стратегії розвитку громади. Отримавши значно більше, ніж звичайній сільській раді бюджет, голова громади і плани мав масштабніші. Але депутати не давали йому працювати і блокували усі його пропозиції. У мене бачення розвитку громади. Це, перш за все, розвиток всеціло. Потрібно для того, щоб розвивати громаду, потрібно скласти стратегію розвитку громади. Принцип мій підходу до цього завжди був такий. Громада повинна бути спроможною, і цей термін не визначений в усіх документах. Розуміння спроможності громади я оцінюю не так, що у нас повинно бути багато грошей. Спроможність громади – це спроможність громади функціонувати в подальшому. Це ж не проєкт одного дня, двох років, десяти років. Це проєкт, який складає, працює, в принципі, вся Європа по цьому проєкту. І ми повинні виходити з цієї мети і з цих цілей. Тому замість вкладання грошей в поточні ремонти і інше залатування дірок, Володимир Чечуй запропонував депутатам профінансувати декілька масштабних проєктів. План голови був такий – розробити ці проєкти, а потім подати їх на конкурс до Міністерства регіонального розвитку та грантових компаній на фінансування. За державними програмами щодо підтримки децентралізації, у разі перемоги в такому конкурсі громада могла б отримати на реалізацію цих проєктів до 90% коштів з державного бюджету. Що таке проєкт? В проєкті прописано, який матеріал, як повинні виконуватися роботи, авторський нагляд за проєктом, технічний нагляд за проєктом. Тобто це всі роботи ведуться під наглядом і, відповідно, будемо згідно чинного законодавства. Я рахую так, якщо втратить гроші, то їх треба втратити так, щоб потім ми опять не втратили на цю справу кошт. Оце моє розуміння цієї справи. Зокрема, Володимир Чечуй запропонував розробити проєкт повної модернізації Криничанської та Михайлівської шкіл і подати цей проєкт на конкурс «Школа майбутнього», який передбачає повну санацію навчальних закладів, комплексне утеплення і переоснащення опалювальної системи на більш енергоефективну та забезпечення шкіл найсучаснішим обладнанням. Якщо це освіта, це ми вже повинні виходити на новий рівень освіти. А для того, щоб виходити на рівень нової освіти, нам необхідно, перш за все, визначитись. І школою,
чи говорить школа нової. Це зовсім інший підхід до навчання, до виховання і становлення людей, розумієте? Ну, перш за все, все це може зайвити, коли школа тепла, коли є там досвідчені вчителі, коли діти забезпечені повністю новим обладнанням, коли в школі працюють і будемо брати, школа – це центр, де буде і культура, і спорт, і все інше. Але депутати такі ідеї не підтримали. Це віртуальні справи. Нам це, ми може виграємо, може не виграємо. Давайте ми ось у нас є гроші, ми їх ось вкладемо в оце. Ті вопроси, які я чуть-чуть піднімав, там, да, вони сьогодні стоять 1,5 мільйона гривень. Це на ті місяці, коли, наприклад, там, март-апрель місяць, коли він видвигав ось ці от діла. Да, і то говорило о том, що ці вопроси будуть рішатися через Міністерство регіональної розвитку, тому що якщо дадуть гроші, то будуть, якщо не будуть, то ні. Давайте ми зараз тільки проєкти зробимо. Тобто фундаментального улучшення качества життя людей, його не відбувається, хоча при цьому у нас куча грошей. Голова підкреслює, що витратити 1,5 мільйона гривень при вартості проєкту 15 мільйонів і отримати при цьому для сільських дітей школу, якій могли б позаздрити учні обласних центрів, це дуже вигідне і раціональне використання бюджету. Це не віртуальні проєкти, це дійсно ті проєкти, які необхідні в селі. До того ж, поки що йшлося навіть не про 1,5 мільйони, а про кілька десятків тисяч гривень на розробку самих проєктів. Та депутати не дали згоду навіть на це. Була пропозиція, щоб зробити проекти «Школа майбутнього». Це дуже гарні проекти, це повністю йде реконструкція наших шкіл, починаючи від каналізації, від опалення, інтерактивні дошки, повністю оснащення кабінетів, утеплення, це енергозберігаючі, економні школи були би. Але, на жаль, депутати це прийняли дуже ж таки. Да, це, звісно, дороговартісний проєкт, але проєктна кошторисна документація, допустимо, стоїть 90 тисяч. І ця проєктна кошторисна документація, вона дійсно 3 роки. І якщо б ми подали для участі в Державному регіональний фонд ці проєкти, можливо б ми виграли, тому що зараз ми бачимо, що першочергове завдання надати допомогу об'єднаним громадам – це дошкільні навчальні заклади і школи. Але переконати депутатів не вдалося. Приклад, утеплення школи. А що воно сьогодні дає? Що нам дає і скільки окупаємості до проєкту? Якщо це окупаємість, приблизно більше 5 років, то, може, нам не треба зараз і заморачуватися в цьому ділі. Чому? Тому що ми за ці 5 років потрібно знайти більш ефективне вложення грошей, для того, щоб ми ефект отримали кращий. Що необхідно було, там, може бути, вікна замінити там, або що. Це було відкинуто. Частина депутатів проголосувала за, частина проти, але все ж таки звелися до того, що ми будемо витрачати гроші на це, що ми говоримо. Така ж доля спіткала усі пропозиції голови громади. Також, як ізначально було заплановано, допустимо, освітлення. У нас село Кринички, воно освітлене, Михайлівка теж. Осталися, залишилися неосвітлені села, це Новогрігорівка, Новоселівка і Червоне поле. Проекти були розроблені. Сільським головою було розроблено проекти, залишилося тільки їх запустити в діло, в роботу. Також був дуже великий проект зроблений, це по водопостачанню. Але, на жаль, після того, як пішов Володимир Васильович з роботи, після 7 вересня, ці проекти вони відкинули і нікуди їх не запустили в життя, не внідрили. Каменем спотикання став і Криничанський будинок культури. Ще за часів головування Володимира Чечуя у Криничках його частково відремонтували, перекрили дах. І коли обговорювали створення об'єднаної громади, домовили, що центр громади буде у Михайлівці, а от культурним центром стануть саме Кринички. Бо в Михайлівці будинку культури взагалі немає. Я пропонував, щоб коли ми визначалися при створенні громади, ми говорили про те, що центр розвитку культури буде в Криничках, тому що тут у нас все ж таки є будинок культури, да, він потребує ремонту. Ми там своїми силами відремонтували одне приміщення, досить таки пристойне відремонтували. А інше приміщення зробити і зробити такий спортивно-культурний центр. Це повинно бути в громаді. Та після створення громади депутати почали просувати пропозицію про побудову нового будинку культури у Михайлівці і виділення на це коштів. Про обіцянку зробити центром культури Кринички, здається, забули. Виконувати це рішення голова також відмовився.
Тож, як говориться, наскочила коса на камінь. Через суперечки між радою та головою розвиток в громаді зупинився. Колишня голова Михайлівської сільради Меланія Ракоча, яка зараз очолює відділ освіти, молоді, спорту, культури та медицини, переконує, відповідальність за цей конфлікт на голові громади. Бо він мав би домовлятись з депутатами, мовляв, вона як голова пропрацювала з більшістю з них майже 10 років і завжди знаходила згоду. Хоча і підтверджує, це було непросто. Я з ними усіма працювала. В нас ніколи не приходило одобрям, щоб ви це знали. Кожний депутат мав свою точку зору, на відміну від других сільських рад. Тому я йому зразу казала, що працювати буде важко. А от Іван Безпальчук, єдиний з депутатів, який підтримав голову, каже, в Раді є певна клановість, є свої і не дуже. Наприклад, його, попри те, що він член бюджетної комісії, навіть не запрошували на засідання. А усі пропозиції голови, якщо вони не співпадали з інтересами депутатів, просто відкидали. Я член комісії бюджетної. Ну, буває таке, що засідання мене не приглашають. Голову я підтримую, там правильне рішення було, що потрібно зразу створити проекти на утеплення там школи, на дороги. Без проекту люба робота не робиться. Відставку голови Іван Безпальчук теж вважає незаконною. Я був чому проти, председателя вибирав народ, тобто громада. Должно було состоятися відчетне собрання. Тобто, щоб він відчитався перед громадою, тому що... А потім вже виносили рішення. Тепер, хто правий, а хто винний, розбиратиметься суд Миколаївського району. Адже Володимир Чичуй зі своїм звільненням миритися не згодний і подав позов, у якому звинуватив Михайлівську сільську раду у незаконних діях. Каже, особливо прикро, що депутати відсторонили його від роботи, попри те, що він все ж таки пішов їм на зустріч. І саме на цю сесію підготував рішення по багатьох питаннях. На останню сесію підготовлені були всі повністю рішення, матеріали з відповідними проєктно-кошторисною документацією. На виконання відповідних робіт. І по освітленню в трьох населених пунктах. Червоне поле, Новогріворівка, Новоселівка. І по ремонту, асфальтуванню вулиць в Криничках і Михайлівці. І створення нової вулиці по вулиці Шевченка в Криничках. І ремонт по вулиці Садовій. Тобто практично із того, що давали завдання, було вирішено депутатами, всі матеріали і документи були підготовлені для того, щоб цю роботу розпочати. Поки суд з'ясовуватиме, бути чи не бути Володимиру Чичую головою громади, виникає питання, бути чи не бути самій громаді. Адже після того, що сталося, жителі Криничок заявили про своє бажання відділитися від Михайлівської сільської ради. Пожалуйста. Читайте, ознайомтесь. Пані Марія та пані Павлина з цими паперами обійшли усі хати в Криничках. На аркушах лист до президента країни, прем'єр-міністра та голови облдержадміністрації. Криничани висловили незадоволення діями сільської ради та підтримку свого голови. І бажання вийти зі складу Михайлівської громади. Це ми таку заяву склали на щодо свого Чичуя, на щодо нашого председателя, що ми хочемо розсоєдинитися. І ми ходили, збирали підписи, що як наша громада согласна. І ми набрали 370 підписів. Люди обурені, що обирали голову кілька тисяч селян, а у відставку його відправили 9 депутатів, не спитавши їхньої думки. Ми обійшли кожну хату. І кожні в шокі, що Васильовича обрали з роботи. Чи мають право депутати вирішувати долю народу? Наше населення, яке голосувало за Васильовича, не лише Кринички голосували. Голосували за Васильовича Червоне поле, голосувала Новогригорівка, Новоселівка. Там велика кількість народу. Але депутати в кількості там 8-9 чоловік проголосували за те, щоб викликати недовіру. Чому вони не опросили спочатку населення? Чому вони взяли на себе такі повноваження? Тому село обурене. Криничани кажуть, рік тому погодились на об'єднання саме тому, що цю ідею підтримував їхній голова Володимир Чичуй. А йому селяни вірили, бо за 7 років, поки він головував у Криничках, чимало зробив для рідного села.
Васильович став, два кладбища обгородив, дом культури, дві шиферини лопнутих було, клуб затік, зал великий упав, Васильович зробив малий зал, поробив дороги. У нас світла не було на вулиці, в нас води не було на вулиці. Все він зробив, і світ, і воду нам провів. Дорогу у нас не було з Олімпійської перейти через парк на центральну трасу. Він нам насипну зробив, поставив трубу. Та труба 25 років лежала, ніхто нам не насипну дорогу зробив. В садочку відкрили другу групу, а це робочі місця для людей, а це населення могло піти також на роботу з сімами. Коли вони дітей відправлять, це було зроблено ремонт, це відкрили другу групу, і ми були дуже раді. Та кажуть, таке враження, що в Михайлівці їх прийняли як бідних родичів. Більше всього всіх нас обурив такий випадок, що коли ми прийшли до Ульянівки, до Михайлівки тепер, сказали, що ми бідні. Що ми прийшли з бюджетом там в 1 мільйон, а в них було 4. Але ж ми не бідні. Ми прийшли до них, світло в нас було. Васильович прийшов, світло ділає по тих селах. Водопровод ділають тепер, ті ж загорожі. Ми вже потратили кошти на це, а в них вони того й залишилися. Ми хочемо відділитися від них. Хочемо відділитися, вернути нашу сільську раду назад, згуртувати наших людей, тому що вже почти рік ми притираємося і з ними ніяк не можемо притертися. Та притиратися доведеться, зауважує експерт з децентралізації, директор Центру розвитку місцевого самоврядування Валентин Бойко. Адже механізму виходу з об'єднаної територіальної громади поки що не передбачено. Відверто кажучи, мабуть, це дійсно волання якісь душі з боку мешканців Криничок. Я можу єдине сказати, зауважити, що це звернення розглядається, на нього ми реагуємо. Що я можу сказати, що без уваги воно не залишиться, але правових наслідків в плані якогось роз'єднання воно мати не буде. Воно мати не буде, тому що законом не передбачено механізм. Поки що, принаймні, не передбачено механізм виходу громади з об'єднання. І селяни, і експерти переконані, окрім розбіжностей в поглядах на стратегію розвитку громади, чимале значення в цьому конфлікті зіграли певні амбіції окремих депутатів і місцевих підприємців, які звикли керувати на селі і мати вплив на рішення сільської ради. Влада і бізнес мали бути роз'єднані. І не може депутат, який там є або фермером, або має якийсь вплив на людей, впливати таким чином на здійснення адміністрування. Треба підвести риску і підвести їх під один знаменник, щоб депутати розуміли аргументи Чечуя щодо цього розвитку, ті проекти, які він складав, та оцінка проєктів, той шлях. А Чечуя зрозумів теж нагальні потреби, пов'язані з діяльністю депутатського корпусу. Та найкращим виходом з цієї кризи, на думку Валентина Бойка, було б нове об'єднання між вже існуючою Михайлівською громадою та сусідньою Степівською сільською радою. Відповідно до перспективного плану, СТПВ Ульянівка, Михайлівка і Кринички знаходились в одному пазлі перспективного плану. Вона була б більш ефективною, більш спроможною, виходячи з тієї точки зору, що з логістичної, перш за все, з логістичних обставин, вони знаходяться на одній місці, на одній трасі. І ментально, з точки зору трудових ресурсів, з точки зору людських ресурсів. Та коли Михайлівка, тоді ще Ульянівка, ініціювала об'єднання, домовитися зі Степовим не вдалося. Теж через певні амбіції, адже за перспективним планом центр громади мав би бути у Степовому. В Михайлівці з цим не погодились і об'єдналися лише з Криничками. І от тепер фахівці радять все ж таки повернутися до початкового плану, адже це дозволить і зміцнити громаду, і переобрати і депутатів сільської ради, і голову громади. Виходячи з тих обставин, яких зараз проживає громада, виходячи з тих звернень мешканців села Кринички до президента, до прем'єр-міністра щодо свого незадоволення роботою депутатського корпусу об'єднаної територіальної громади, треба дати можливість об'єднатися цим громадам. Ми виберемо нового голову об'єднаної територіальної громади і перезавантажимо ситуацію з депутатським корпусом. З'являться нові важелі і противаги. Ми перезавантажимо повністю ситуацію в цій об'єднаній територіальній громаді, яка, в принципі, визначально була Степівською. Як Михайлівська ОТГ вийде з цієї кризи, покаже час, бо є декілька варіантів.
суд може поновити Володимира Чичуя на посаді сільського голови. І тоді він продовжить працювати, і йому, і депутатам все ж таки доведеться домовлятися і шукати компромісні рішення. Якщо ж суд визнає правомірними дії сільської ради, громаді доведеться чекати на рішення ЦВК і готуватися до нових виборів голови. Є ще варіант, запропонований фахівцями – це об'єднання зі Степівською сільською радою і повне оновлення громади. Та як би не розвивалися події, треба не забувати, що головні в цій історії – це все ж таки люди. І саме про їхні інтереси, а не про свої амбіції, мають дбати лідери громад.